У світі відзначають Міжнародний день шульги. Статистика свідчить, сьогодні кожна 12-та людина на планеті володіє лівою рукою краще, ніж правою. Проте в побуті ці люди мають справу з багатьма незручностями, бо ж більшість товарів пристосовані саме для праворуких. Проте чому небезпечно перевчати ліворуких дітей та чим вони відрізняються від праворуких, з'ясовувала наша журналістка Наталя Ткачук. Леонардо да Вінчі, Юлій Цезар, Альберт Ейнштейн, Анджеліна Джолі, Білл Гейтс та Барак Обама. Всіх цих відомих людей об'єднує те, що вони – шульги. Багато дослідників стверджують, що лівші здебільшого творчі люди. Проте ще зовсім недавно ліворукість вважали вадою і всіляко намагалися з нею боротися. Ольга – перевчена шульга. У повсякденному житті вона послуговується лівою рукою, правою лише пише, бо так її вчили у школі. Пішла в школу, і, ну, так як це були ще радянські часи, то тоді ж не можна було особливо відрізнятися від інших дітей. І вчителька в мене була чомусь дуже настроєна проти шульги, і вона мене била лінійкою по рукам, щоб я писала правою рукою. За словами Ольги, вона скаржилася батькам на знущання, проте вони стали на бік вчительки. Коли я приходила до мами, казала, мам, ну, така от ситуація. Вона казала, ну, як раніше, ну, якби вчитель, йому ж видніше, він краще знає, що тобі треба. Я нічого абсолютно не вмію робити правою рукою, окрім як писати зошити. Жінка каже, що зараз не ображається на вчительку. Проте цей момент однозначно не прикрашає спогади про дитинство і школу. Це взагалі дуже велика травма, тому що вчитель, який є авторитетом для дитини у цьому віці, так, якого дитина повинна поважати, якого повинна слухати, так, ну, у навчальному процесі, ми бачимо, що ця доросла людина говорить тобі: не будь собою, будь як всі, ти не індивідуальна. Психологиня зазначає, що у маленького шульги, якого намагаються перевчити у дитячому садочку чи в школі, можуть з'явитися психоемоційні розлади та інші проблеми зі здоров'ям. Тому робити це категорично забороняється. Те, яка півкуля у дитини більш розвинена, це буде говорити про те, яка рука буде більш активна. Так? І тому, якщо у дитини, наприклад, якась із півкуль є більш розвинена, коли ми перевчаємо дитину, то ми порушуємо її фізіологічні можливості. І тому це може погано впливати на розвиток дитини, на її якісь там особистісні якості у подальшому житті. У людей, які пишуть правою рукою, більш розвинена ліва півкуля, яка відповідає за логічне мислення та здатність до точних наук. А шульги мають домінуючу праву півкулю мозку, яка відповідає за творчість та емоції. Тому вони у своїй більшості креативні люди. Вони обирають собі якісь професії, де вони можуть щось створювати. Це напрямки, наприклад, якоїсь творчості, так, вони можуть малювати картини, писати музику. І ми можемо говорити про те, що такі люди, вони більш емоційно вразливі. Я би сказала, що, ну, вони трошечки тендітніші. Сучасний світ створений для людей, які все роблять правою рукою. Письмове і кухонне приладдя, двері і замки, комп'ютерні миші і багато іншого для праворуких. Лівші ж вимушені пристосовуватися. В житті, звичайному, да, це незручно. Дуже незручно. Ну, як це вже з часом ти до цього привикаєш, але ну, такі звичайні речі, які просто люди не зовсім, ну, ножиці, якщо ти їх тримаєш в лівій руці, і тобі треба якийсь довгий ну, такий проміжок прорізати тканини чи паперу, воно його трошки рве більше, ніж ріже. У багатьох країнах є спеціальні магазини для ліворуких людей, де можна придбати ножі і ножиці, швейні машинки, фотоапарати, комп'ютери з клавіатурою, пристосованою для ліворуких, мишки та навіть холодильники. В Україні ж товари для шульги можна знайти лише в окремих магазинах, і їхній вибір досить обмежений. Дуже велика кількість канцтоварів, там сотнями тисяч налічується, але для шульги, ось, це для шульги.
Я вважаю, що це несправедливо, мені було не все одно, я образилася за всіх лівшів і вирішила, що в нашому магазині мають бути товари для шульги. Ручка для шульги має спеціально нахилену під кутом пасту, а у ножицях та підстругачці лезо заточені в інший бік. Візьмемо, для прикладу, лінійку, вона є дзеркальна, тобто напис на ній дзеркальний. Тут нумерація йде від 0 до 5 зліва направо, тут навпаки з 0 до 15 справа наліво. Є ножиці, вони є теж дзеркальними, тобто в них лезо йде зі зворотнього боку, щоб дитина, коли ріже, вона бачила різ, щоб вона не навмання там десь заглядала лівою рукою, а вона бачила, що вона ріже, і вона різала по лінії, наприклад, якій потрібно. Загалом товари для шульг зроблені за методом дзеркального відображення. День лівші – це ще одна нагода привернути увагу виробників повсякденних товарів до необхідності враховувати їхні особливості. Наталія Ткачук, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».